Так, довгої інтриги не буде. Не хочу. І що він зробите? Показую. Всього 4 пакетика показую. Перший. Коротше, це, знаєте, під образи набору. Це такий образ рокової жінки. Ось такі колечечка. Мені прям вони дуже-дуже сподобалось. Я, може, прямо зараз одягну. Можливо. Знаєте, на вечір це. Так, це, мабуть, краще на вечір. Ага. Класно. Ну, коротше, класно. Такий набір купила, тому що це біжутерія. Я не люблю ходити по одному, це вибирати на око.